До Перечинської ОТГ входять місто Перечин, села Сімир, Сімирки, Зарічево та Ворочево. Проживає тут 12 700 громадян. Голова громади каже, за 3 роки в місті відкрили краєзнавчий музей, відремонтували дах дитячого садочка, побудували новий міні-водозабір та 5 кілометрів мережі водопостачання. Вдалося відремонтувати капітальну вулицю Богдана Хмельницького і десь 7 вулиць поточного ремонту здійснюємо. Методом кожного року по 200 тисяч гривень відділяємо на одну вулицю, і таким шляхом ми вже вулиць 10 закінчили. Перечинський краєзнавчий музей працює з 25 травня цього року. На його створення громада витратила близько 1 мільйона гривень. Сам музей присвячений історії Перечина від найдавнішої згадки і до середини ХХ століття. Ну, так ми його називаємо музей однієї грацької, оскільки історію Перечина нам вдалося втілити ніби якби екскурсію по головних вулицях, частинах Перечина, по цікавих особистостях та постатях. Майже всі експонати саме безпосередньо з Перечина передавали перечинці, щось ми шукали. До 300 експонатів у нас знаходиться зараз у музеї. У Перечинській ОТГ діє єдина на Закарпатті опорна школа. Цього року у будівлі поставили нові вікна. На це витратили 1 мільйон 100 тисяч гривень. Це перша опорна школа в Закарпатській області, тому що тут навчається найбільша кількість учнів, які підвозяться з 3 сіл – із села Зарічева, Сімері і з села Ворочево. 823 учнів на сьогоднішній день. Тут ми маємо 4 перші класи, і в минулому році було 4 перші класи, започаткували нову українську школу. Так, 100% всього забезпечення нової української школи. Село Сімірки входить до Перечинської ОТГ. Протягом 2019 року тут відремонтували 10 кілометрів центральної дороги. На це витратили 28 мільйонів гривень, каже виконувачка обов'язки староста села Неля Кошута. У нас зроблений повністю ремонт клубу, зроблений, відкритий дуже гарний спортзал. У нас гарна школа, яка функціонує, забезпечена повністю матеріально-технічним матеріалом. Минулого року було відремонтовано котельню, відкрито вбиральні внутрішні, яких не було на даний час у школі. Це є велика справа. Потім відкрито ще одну дитячу групу садочкові. Село Зарічево – одне з 4 сіл, які входять до Перечинської ОТГ. Наразі тут роблять ремонт дороги. Виконувачка обов'язки староста села Оксана Петрова каже, відремонтували уже 2 вулиці в селі. Вулиця Духновича, протяженість 381 метр, там ширина 4,5 метрів дороги, там 1 036 000. Далі частина, то йшло поточної вулиці Толостого, 200 тисяч 115 метрів, Горького вулиця 1 800 000 минулого року, цього року ще 337 тисяч виділено і 1 100 000 на Суворова цього року, що виділено. За словами голови Перечинської ОТГ Івана Погоріляка, до кінця року в селі Сімірки планують доробити ремонт сільської дороги. У Зарічеві завершать ремонт вулиць та збудують стадіон зі штучним покриттям. Руслана Гостюк, Віктор Пойда, новини на Суспільному.